Вулицю Гагаріна в Ужгороді, стан якої був підставою численних скарг туристів і місцевих жителів, продовжують відновлювати. Перший етап виконання ремонтних робіт вже завершено. Великі ями були, помалі машини їхали. Треба її вже латати. Ну, звичайно, треба ремонтувати. Ну, тут такі ями, що чути, як трясуться вікна, двері і все. Декілька днів тому завершився перший етап капітального ремонту вулиці Гагаріна з протяжністю 2,2 кілометра. На тій ділянці дороги понад 20 років капітальний ремонт не проводився, крім випадкових ямкових ремонтів. Ми завершили перший етап, зараз залишилося ущільнити узбіччя і нанести дорожню розмітку для того, щоб вже цю ділянку дороги ми прийняли до експлуатації. Одну з найдовших вулиць обласного центру відновлюють на умовах співфінансування за кошти фонду регіонального розвитку та міського бюджету. Загальна вартість проєкту – понад 36 мільйонів гривень. Ми з міського бюджету виділили 2 мільйони гривень, і 20 мільйонів гривень – це кошти з фонду регіонального розвитку. Взагалі, вартість кошторисна цього проєкту – це 36 мільйонів, яка передбачає капітальний ремонт всієї ділянки. Це від в'їзду в місто і фактично до будинку номер 2, де перехрестя з залізною дорогою по вулиці Гагаріна. Про підрядну фірму і якість виконання робіт розказав міський голова Ужгорода. Роботи проводила компанія «Технобудцентр», яка була переможцем тендерних процедур. Ця компанія має великий досвід роботи і в Закарпатті, і за межами Закарпаття. Ви бачили, яка працювала сучасна техніка з дотриманням всіх вимог. Був технічний нагляд, який працював щоденно, тому я зараз не бачу нарікань, але ще фактично ми не прийняли цю дорогу. Вже після завершення цих робіт вона буде повністю прийнята в експлуатацію. До 10 років гарантійний термін експлуатації дороги дає фірма-підрядник на виконані роботи з капітального ремонту вулиць.